передбачається цим законопроектом значно посилити відповідальність водіїв, які зловживають алкоголем, наркотичними речовинами або лікарськими речовинами. Нагальною потребою прийняття цього законопроекту є жахлива ситуація на дорогах України, коли ми бачимо, що основні ДТП здійснюються через провину тих водіїв, які сідають п'яними за кермо і дозволяють собі вживати будь-які наркотичні речовини. І після цього сідати за кермо автомобіля і втрачають контроль над транспортним засобом, і це призводить до невиправної трагедії. Передбачається цим законопроектом значно посилити відповідальність таких водіїв в разі першого випадку вживання алкоголю і затримання такого водія. Передбачається позбавлення його на один рік права керування транспортним засобом і накладання штрафу розміром 600 неоподаткованих мінімумів. Це складає близько 10 200 гривень на сьогоднішній день. Якщо протягом 3 років він знову потрапляє в поле зору поліції, значно посилюється відповідальність, там вже позбавлення права керування на 3 роки і штраф 1200 мінімумів, це 20 400 гривень штраф. І якщо наступне, якщо ми просто зобов'язані подвоїти вже штрафні санкції, на третій випадок передбачається покарання у вигляді 2400 мінімумів, це 40 800 гривень, і позбавлення права керування вже на 10 років. Тому що згідно Конституції ми не можемо повністю позбавити таких водіїв права керування транспортним засобом, але обмежити і убезпечити громадян України від такої особи за кермом автомобіля ми просто зобов'язані. Ми можемо дивитись на статистику, вона є на офіційному сайті, але якщо ми не будемо дивитись на загальні цифри, а будемо розбиратись з кожним окремим випадком, наприклад, навіть сьогодні і вчора, майже кожного дня в нас є трагедії, коли людина сідає за кермо п'яним і вбиває іншу людину, калічить іншу людину. Кожен випадок, коли розглядати, це жахлива трагедія, тому що ми в мирний час за дурості і безвідповідальності таких людей втрачаємо українців.